Напередодні Великодня жінки з батьківщини власноруч печуть пасочки з любов'ю для героїв АТО. Я хочу сказати, що це, напевне, те найкраще, що готувалося на цій кухні, тому я вдячна всім представницям нашої фракції, нашої партії, всім за те, що погодилися саме тут готувати. Для нас це велика честь. Хочу сказати, що кожну в неї, я впевнена, ми кожна вклали своє серце і свою душу. Активістки вирішили зробити хліб для наших захисників. Ідея виникла спонтанно, і ми захотіли це втілити в життя. Тобто передати частинку отого тепла і домашнього вогнища, щоб хлопці, які знаходяться сьогодні на передовій, також відчули це свято по-домашньому. Тому що кожного це, мабуть, одне із самих основних наших християнських свят. Пасху не можна готувати з поганим настроєм чи з похмурим обличчям. Напередодні готування пасок необхідно помолитися та передати тепло і любов у святковий хліб. На жаль, так ситуація склалася в державі, що багато родин будуть відзначати цей день не в повному складі, тому що є ті, хто сьогодні захищають нашу державу і нас. Тому вітаю всіх, вітаю всіх житомирян, всіх тих, хто сьогодні в зоні АТО. І від щирого серця, від нас усіх, ми передаємо ці паски з нашою любов'ю, з нашим серцем, з нашою душею. Більше 50 пасок надійдуть до житомирських героїв, що святкуватимуть Великодень на передовій. Христос воскрес!